Мінне поле та зруйновані будинки. Такою запам'ятав В'ячеслав Турленко поїздку в Донецьку область. Разом з іншими чоловіками ремонтували дахи місцевих жителів, зруйновані пострілами та вибухами. З квітня по червень В'ячеслав жив у селах Чермалик та Гранітне Донецької області. По приїзду на дані території перше враження було таке, що всюди загородження і міні-поля. Блокпости, зламані стовпи електропередач, опори, воронки по ходу слідування нашого автобуса були. Трошки було моторошно. В аварійно-рятувальній частині В'ячеслав працює з 1992 року. Нині на посаді начальника автотранспортного відділення. Поїхав на відновлювання роботи чоловік за власним бажанням. Каже, відчував, що хоче і може допомогти. Багато було розрухи, людей дуже мало. Залишилися в основному люди похилого віку. Тому нашим завданням було не тільки ремонт цих споруд зруйнованих, але й підтримка того ж мирного населення, яке там залишилося. Я вважаю, що ми з завданням своїм впоралися. Нам було відремонтовано понад 20 споруд. Це в основному дахи будинків у пенсіонерів, які не могли власними силами провести ці роботи. На схід їздив службовим Богданом. Чоловік каже, автобус неодноразово виручав та жодного разу не зламався. Історія цього автобуса така. Цей автобус був в Донецькій області разом з нами. Пройшов не одну тисячу кілометрів за 2 місяці. Приїхав безліч блокпостів, а також мінних і танкових загороджень. У Чермалику рятувальники жили у приміщеннях автотранспортного підприємства, а у Гранітному – серед спортзалу. Нам там зробили всі умови. Поставили ліжка, зробили гарячу воду. Загалом було тепло і затишно. За першої можливості В'ячеслав планує поїхати на схід знову. У нас гуманітарна служба і гуманітарна місія. Я вважаю, що рятувальники повинні там бути в першу чергу. Тому що у нас так і сказано, що ми повинні допомагати. Рятувати, запобігати, допомагати. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.